про військове співробітництво, про співробітництво в сфері розвідки, військових перевезень, зв'язку і так далі. Наголошую, ні президент, ні уряд, ні МЗС не ініціювали розірвання військових договорів з Росією. Ми ініціювали, і парламент прийняв ці наші законопроекти. Це показує, що нинішня влада, вона не здатна передбачати далі свого носа, що вони діють виключно, коли шукають можливості для рейтингів і перед виборами, а не в національних інтересах України. І крім того, я хочу сказати, що станом на сьогоднішній день діє ще цілий ряд військових договорів між Україною і Росією. Зокрема, про оренду аеродрому «Нитка» в Криму. Цей договір міжурядовий до сих пір діє. Законопроект про його розірвання ми зареєстрували кілька років тому. Уряд заперечував проти того, щоб цей військовий договір розірвати. Станом на сьогоднішній день діє кілька договорів про базування Чорноморського флоту Росії в Криму. І уряд, і МЗС, і адміністрація президента так само проти того, щоб їх розривати. Кілька років тому були. Сьогодні перед виборами вони раптом згадали, що ці договори треба розривати. Найбільша проблема нашої влади в тому, що вони діють не в національних інтересах, не в інтересах того, що треба Україні і українцям, а діють виключно у власних інтересах з метою передвиборчого піару і з метою погоні за рейтингами. Це дуже погана влада, яка приймає рішення в погоні за рейтингами. Рішення треба приймати, виходячи із інтересів українців, виходячи із інтересів української економіки, національного виробництва, добробуту людей. А якщо вони приймають рішення виключно для того, щоб комусь сподобатися чи не сподобатися перед виборами, то я згадую слова Вінстона Черчилля. Державні політики дбають про майбутнє покоління. Державні діячі дбають про майбутнє покоління. А політики про наступні вибори. От нинішня влада – це не державні діячі, а це політики, більше того, це не політики, а погані політикани.